Пекельна ніч в Одесі зайнявся готель, де перебувало близько 200 людей. Як наслідок, 9 людей згоріли живцем, стільки ж залишаються в лікарні. Завтра в області день жалоби за загиблими. Щодо причин трагедії, версії різні. Більше розкаже Ірина Розова. Ці кадри вдалося зняти одному з іноземних постояльців, якому дозволили повернутися на місце по речі. Масштабна пожежа в готелі «Токіо Стар», яка забрала життя 9 людей, почалася близько 1-ї ночі. Дзвінок до рятувальників надійшов від охоронця закладу. Замкнула проводка, дим, пішов прямо в кімнату, густий, чорний, такий, навіть дихати невозможно було. Нічого не сработало, ні сигналізації, ні то, що у них там висять ось ці, то, що, ну, щоб вода обрізана, взагалі нічого. Ми клюнули на ціну, тут дешова ціна, в принципі, там, тому ми сюди і приїхали. А номера тут дуже неудобні, вузькі, нету ні ока, нічого, все в пластиці. Тобто, якщо і коридори дуже вузькі, якщо щось загориться, то все це буде полихати за секунду, все згорить. У готелі було близько 200 людей. Полум'я охопило майже 1000 квадратних метрів площі. Загасити вогонь рятувальникам вдалося близько 4-ї ранку. Ситуація ускладнена швидким розвитком і поширенням вогню по конструктивним елементам, а також пізнім свідченням про пожежу і наявністю великої кількості кімнат, деякі з яких були навіть без вікон. Двоповерховий готель був переобладнаний з колишнього трамвайного депо. Деякі з 270 номерів будівлі не мали вікон, тож поліція відкрила провадження за порушення вимог пожежної безпеки. А Держбюро розслідувань конкретніше – проти місцевої ДСНС. Хоча версію навмисного підпалу з метою приховати вбивство не відкидають. На даний час найбільш вірогідна друга версія. Ми бачимо очаг возгорання, на даний час слідчі там працюють разом із відповідними спеціалістами. І хочу теж підтвердити, що ми бачимо щитову, в якої, можливо, і виникло возгорання проводів. Трьох загиблих знайшли в номерах готелю, 4 у коридорі. Ще одна людина померла в кареті швидкої. Тіло ще одного загиблого рятувальники знайшли після ліквідації пожежі. 9 потерпілих перебувають у лікарні у важкому та середньому стані. Превалюючи патологія йде, все-таки це термоінгаляційні травми, ожоги дихальних путей і отравлення продуктами горіння. Тому що вони всі були доставлені в копоті чорні і слизиста полості носа, полості рта, язик, всі були чорного цвіту. Тобто у них була одишка, осиплась голоса. Решту евакуювали. Близько 20 з них прихистив у себе один із місцевих жителів. На позачерговому засіданні облдержадміністрації чиновники пообіцяли розмістити людей уже найближчим часом. Ми їх перевеземо санаторій на 16-й станції Великого Фонтана, де вони будуть забезпечені і житлом, і харчуванням. Президент Володимир Зеленський назвав пожежу в одеському готелі злочинним недбальством. Пообіцяв особисто простежити, щоб власника будівлі було покарано. За розпорядженнями голови Одеської ОДА, 18 серпня в місті оголошено днем жалоби. Ірина Розова, Ігор Михоношин, подробиці, телеканал «Інтер».